Прямо сусід отак, здається, руку протягнув і можу його, значить, потиснути. От. І, значить, всім іншим. В моєму житті медична фізика увійшла в такий спосіб, що на другому поверсі в корпусі фізико-технічного факультету сиділа група радіаційної біофізики. Я, в принципі, їх розумію. Оскільки був такий інструмент на факультеті, як прискорювач, то чому ж не займатися впливом, значить, випромінювання, значить, на живі організми. Значить, потім я їздив колись в так званий Каролінський інститут. Каролінський інститут – це в Стокгольмі шалена лікарня, ну, зокрема, онкологічна. І там, значить, як не знаєш, що воно таке, ну, ми підходили з професором, я дивлюсь, таксі за таксі, таксі за таксі. Я кажу, бо, що це таке? Він каже, ну, це ж пацієнти приїздять. Я кажу, на таксі? Як нормально, приїхав на таксі, значить, його там полікували, він оклемався і пішов, знову на таксі поїхав додому. Значить, у них там в Швеції це на потік поставлена державна програма. І там я дійсно бачив, значить, у них в клініці, здається, 15 прискорювачів, і працює, ну, великий штат, з яких половина це випускники політехніку, а половина випускники університету. І вони займаються в повний зріст цією справою. Але медична фізика, з точки зору, скажімо, є в нас інші вчені в Україні, які вважають, що це, значить, про те, скажімо, як рухається повітря в легенях. І це теж цікава тема, значить, гідродинаміка, і, мабуть, і, значить, там і ефекти якось впливають, і таке інше. Або як кров проходить. Ви знаєте, О, значить, то що там ті, як цікаво. їх, значить, Еритроцити, мабуть. як вони йдуть як млинець, вони так і пливуть, а тоді вузьке місце. І тоді цей млинець якось знає, звертається в трубочку, проплив там і пішов далі. Як? Це просто фантастика, значить, як влаштована, значить, людина. Да, тобто тут все, що завгодно, від А до Я. І от, значить, нам зараз Валерія Михайлівна, тільки хай, Лера, вибачаю, що повторюю, я мушу бігти, мені треба ще доїхати до 15:30 туди. Але можливо, я встигну, можливо, встигну. Ну ні, то ще раз. Ми з вами окремо десь сядемо, ви мені розкажете. Даруйте, люди Дякую. добрі. Починайте, будь ласка. Да, як там, спортсменка, комсомолка і просто красавиця. Якщо б я взявся перелічувати, скільки вона там отримувала, значить, там стипендій, грантів, премій, і то, значить, ми більше нічим не займалися. Ми ж сьогодні не стільки про це, чого в неї повно, а ми більше про, а що ж таке, що таке медична фізика. Дякую, побіг. Дякую, дякую. Ну, давайте будемо розпочинати. Зараз я єдине, що хочу зразу попросити, якщо я раптом кудись зникну і відпаде інтернет, що наразі в Харкові таке буває, і я прошу не розходитись, я перепідключусь, але протягом там 2-3 хвилин, можливо, мене не буде, але я сподіваюся, що все буде добре і зв'язок буде стабільний. Отже, я відкриваю презентацію, і ми починаємо з вами. Працювати сьогодні, ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто знайшов час та можливість завітати сьогодні на семінар. Давайте розпочнемо і подивимось, як ми сьогодні будемо працювати. Ну, спочатку ми поговоримо про те, що вже давно відомо в ядерній медицині, та про те, з чим кожен з нас, в принципі, стикався протягом свого життя, але, можливо, не називав це ядерною медициною. Далі ми подивимось, як ядерна медицина допомагає побачити невидиме людському оку. Після цього ми проаналізуємо, чи лікують, як же все ж таки лікують ядерні ліки, чи лікують вони взагалі що-небудь або кого-небудь. Ну, а в кінці ми спробуємо з вами довести, ну, таку собі рівність, скажімо так, згідно якої об'єднання терапії та діагностики дає нам дуже потужну сучасну галузь не лише ядерної медицини, а в принципі медицини взагалі, яка має назву тераностика. Ну, однак, згідно зі структурою таких семінарів, наскільки я знаю, я маю щось там розповісти коротенько про себе. Ну, насправді,
мій шлях нічим в цілому не відрізняється від типового шляху середньостатистичного науковця. Закінчила в 2001 році фізико-математичний клас Краматорської загальноосвітньої школи Донецької області. Потім вступила до Карасінського університету, який закінчила в 2006-му, отримавши ступінь магістра. Після цього була аспірантура, класична стандартна схема. Аспірантура закінчилась у 2008 році захистом кандидатської дисертації. В 2016-му був захист докторської. У тому ж році отримала вчене звання доцента, і кандидатська, і докторська дисертація були захищені під керівництвом мого наставника, мого друга не лише у науці, але й у житті, Горбенка, професора Горбенка Галини Петрівни, з якою ми працюємо і по цей час. У 2019 році я очолила кафедру медичної фізики та біомедичних нанотехнологій фізико-технічного факультету, яка на той час мала назву кафедра ядерної та медичної фізики, але згодом кафедра зазнала реорганізації і отримала нову назву, яку вона має і сьогодні. Це кафедра медичної фізики та біомедичних нанотехнологій. У 2021 році мала честь приєднатись до складу Національної академії наук України у якості член-кореспондента, а в 2023 році отримала вчене звання професора. Ну і як жартують науковці, коли ти отримав всі ці так звані регалії, пройшовши через купу паперу та паперової роботи, то тоді можна спокійно починати займатися наукою, що, власне, я і намагаюсь зараз робити. Ну, з назви кафедри, в принципі, зрозуміло, що в нашій науковій та освітній діяльності ми можемо виділити два глобальних напрями: це, власне, медична фізика і біомедичні нанотехнології. Тут можна довго розмовляти про те, що таке медична фізика, що таке біомедичні нанотехнології, але основна відмінність, в принципі, полягає в тому, що медична фізика працює на рівні організму, а біомедичні нанотехнології працюють більше на молекулярному рівні. Але як ми сьогодні трішечки пізніше побачимо, ці напрями, в принципі, не розмежовуються, вони перетинаються між собою, і такої чіткої, строгої межі між ними не існує. Ну, безперечно, охватити все те, що тут представлено на слайді в рамках одного сьогоднішнього семінару, неможливо, тому сьогодні ми зупинимося лише на одній, але дуже такій важливій і серйозній темі, яка називається ядерна медицина. Ну, давайте спочатку подивимось, в принципі, що ми будемо називати ядерною медициною. Ну, ось тут на слайді я навела таке собі, ну, навіть не знаю, таке якісне визначення ядерної медицини. Чому якісне, чому не строге? Тому що якщо ви візьмете, в принципі, будь-який довідник або словник чи енциклопедію, то там ви, безперечно, побачите інше, складне, більш наукове обґрунтоване визначення цього поняття. Але за своєю суттю під ядерною медициною розуміють сукупність медичних технологій, які використовують радіоактивне випромінювання атомних ядер. Ну, безперечно, існує багато міфів, які, ну, не лише міфи, а й правда стосовно того, що радіація та іонізуюче випромінювання це дуже погано. Безперечно, так і є. Але в даному випадку в ядерній медицині та сама пагубна дія іонізуючого випромінювання на окремі клітини організму використовуються, ну, скажімо так, з благою метою, а саме для лікування, а тобто або терапії, або діагностики різних захворювань. Комплекс захворювань обширний, трішки пізніше поговоримо про це. Не лише це стосується онкології. Два основні напрями медичної медицини – це діагностика та терапія з використанням радіоактивного випромінювання атомних ядер. І перш ніж переходити далі, давайте трішечки, ну, пригадаємо фізику, да? Що коли ми говоримо про радіоактивні речовини, в принципі, без прив'язки до ядерної медицини, про радіоактивний розпад, то ми розуміємо, що радіоактивний розпад, ну, можна сказати, представляє собою зміну складу або енергетичного стану ядра, тобто, по суті, перетворення одного
хімічного елементу в інше. І оскільки цей процес досить спонтанний, то при цьому виділяється певна енергія. Енергія будь-яких ядерних взаємодій набагато більше, вона набагато перевищує енергію будь-яких хімічних зв'язків або будь-яких хімічних взаємодій. І до чого це призводить з точки зору нашого організму, з точки зору медицини? Це призводить до того, що коли частинки, які випущені в результаті радіоактивного розпаду взаємодіють з частинками, з молекулами певними нашого організму, то всі зв'язки, хімічні зв'язки, через які проходять високоенергетичні ці радіоактивні випущені частинки, вони, всі ці зв'язки, вони просто рвуться. При цьому ми знаємо, що всі елементи, які нас оточують, природні елементи, вуглець навіть той же, з якого складаються майже всі органічні молекули, ну, тобто він входить до складу всіх органічних молекул, всі елементи мають ізотопи, які є радіоактивними. Але не всі елементи мають ізотопи, які є стабільними. І ось тут на слайді представлена періодична система, періодична таблиця елементів, де таким блакитним прямокутником виділена свінець під номером 82, який є останнім елементом, що має стабільні ізотопи. Той же вісмут, який під номером вже 83, вже не має стабільних ізотопів. Ну, так вважається. Але насправді це така собі умовність, тому що вісмут 209 має період напіврозпаду приблизно 10 в 19 років, що приблизно в мільярд разів перевищує вік нашого Всесвіту. Тобто це настільки, ну, великий період напіврозпаду, що, звичайно, для практичного використання можна вважати вісмут і стабільним, але все ж таки розпад його було зафіксовано. Таким чином цей елемент випав з ряду зі списку стабільних, і тому він вважається вже, і тому вважається, що останнім елементом, який має стабільні ізотопи, є плюмбум або свинець. Але тут також є але. Незважаючи на те, що свінець знаходиться під номером 82, насправді елементів із стабільними ізотопами не 82, як можна здогадатись, а 80. Тому що всередині періодичної системи є такий елемент, як технецій під номером 43 та прометій під номером 61, у яких також немає стабільних ізотопів. Ось такий факт, який, ну, скажімо так, є аксіомою, яка не потребує ніяких доказів, але так воно і є. Як же різні частинки, які утворюються в результаті радіоактивного розпаду, взаємодіють з речовиною? Ну, цей процес можна розглядати, безперечно, з різних боків, цей процес багатоаспектний, але нас, перш за все, буде цікавити проникаюча здатність цих частинок, тобто наскільки глибоко вони можуть проникнути в організм людини або з організму людини. Давайте відразу я зазначу, що ми розглядаємо, безперечно, найбільш відомі види випромінювання – це альфа, бета і гама, хоча, безперечно, природа частинок, яка випромінюється, цим не обмежується, але в рамках сьогоднішнього семінару і, в принципі, в ядерній медицині, ну, класично це альфа, бета, гама частинки. Отже, альфа-випромінювання представляє собою потік альфа-частинок. Це важкі частинки з масою 4, умовно кажучи, 2 протона, 2 нейтрона, зарядом плюс 2, і оскільки ці частинки дуже важкі, то пробиратись їм дуже важко скрізь матерію, скрізь біологічний матеріал. Тому альфа-частинка легко поглинається речовиною, і ми кажемо, що навіть аркуш паперу може утримати потік альфа-частинок. Ну, так класично вважається. Бета-випромінювання, яке представляє собою вже потік електронів чи позитронів, має вже більшу проникаючу здатність. Чому? Тому що електрон приблизно в 7,5 тисяч разів легше альфа-частинки, тому він може глибше проникнути в речовину, ніж альфа-частинка. А бета-випромінювання проходить скрізь аркуш паперу, але шаром шкіри утримується. Тобто всередину організму це випромінювання не потрапить, якщо джерело цього випромінювання знаходиться поза межами нашого організму. Якщо це джерело буде десь у зовнішньому просторі, а не в організмі. Ну і нарешті гама випромінювання, яке представляє собою потік фотонів,
але фотонів з високою енергією. Тобто природа, ну, можна сказати, така ж сама, як і видиме світло, але енергія набагато більша, і ось такі фотони вже мають високу проникаючу здатність, вони проходять скрізь тіла людини і можуть утримуватись якимись масивними, може, бетонними конструкціями або важкими елементами. Ну, це класичні відомості, нічого нового я вам не сказала тут, але до чого це призводить, якщо говорити про використання в медицині, зокрема в ядерній медицині. Якщо ми розташуємо джерела альфа і бета та гамма випромінювання всередину організму, то що ми побачимо? Ми побачимо, що альфа та бета випромінювання внаслідок свого маленького пробігу буде повністю поглинатись в організмі людини. Тобто вся та енергія, яка буде вивільнятись за рахунок альфа та бета розпаду, буде повністю поглинатись тілом, і тоді цю енергію можна направити, ну, як то кажуть, у мирне русло, тобто направити проти злоякісних клітин, наприклад, які ми маємо знищити. Тому альфа та бета випромінювання використовуються для лікування, тобто для терапії захворювань. Що стосується гамма випромінювання, оскільки воно має високу проникаючу здатність, то це означає, що ми можемо зафіксувати те місце, ну, грубо кажучи, да, де знаходиться радіонукліт, який власне випромінює ці гамма, і скільки його радіонукліду там міститься. Іншими словами, ми можемо використовувати гамма-випромінювання для того, щоб зрозуміти, як швидко накопичується той чи інший радіонукліт в певному органі. І таким чином ми можемо побачити, візуалізувати морфологію органа, зрозуміти його структуру, зрозуміти, на якій глибині знаходиться патологія в цьому органі, ну і так далі. Тобто гамма-випромінювання використовується для діагностики певних захворювань, для діагностики функціональних особливостей органів, для діагностики патологічних станів, для розуміння того, що є норма, а є патологія, і як ідентифікувати цю патологію, це робиться за допомогою гамма-частинок. Що ж все ж таки лікує? Да, до речі, що, на що ще варто звернути увагу, що радіонукліди, які використовуються для потреб ядерної медицини, мають, як правило, невеликий період напіврозпаду, який коливається від секунд до максимум доби. Чому? Тому що чим більше радіонукліт знаходиться в організмі, ну, тим, зрозуміло, буде більше дозове навантаження на організм, а це, ну, безперечно, не завжди потрібно, тобто зовсім не потрібно. І з іншого боку, період напіврозпаду не може бути занадто малий, для тому що потрібен лікарям та, ну, не лікарям, а діагностам час для того, щоб виділити цей радіонукліт, ввести його в організм, провести там якісь певні маніпуляції, ну, зафіксувати результати, і для цього, безперечно, потребується певний час. Що ж все ж таки лікує ядерна медицина? Ну, взагалі-то є радіонуклідна діагностика та терапія використовуються перш за все для онкологічних захворювань. Це найвеликша, найбільша галузь медицини, де радіонуклідна діагностика та терапія показали свою ефективність, інформативність, доступність. Але окрім онкології, ядерна медицина використовується також для лікування інших захворювань. Ці галузі, медичні галузі, представлені тут на слайді. І тут варто виділити неврологію та нейрохірургію і кардіологію, які наряду з онкологією дуже успішно використовують радіонуклідну діагностику та терапію для своїх цілей, і дуже успішно ядерна медицина з цим справляється. Ну, тепер, оскільки ми з вами говоримо весь час про діагностику і терапію, так, про ядерну медицину у контексті діагностики і терапії, давайте почнемо з того, що ж все ж таки мають на увазі під діагностикою і під терапією за допомогою радіонуклідів. Почнемо з діагностики. Фото зліва
ця дівчинка, було зроблено приблизно 65 років по тому. Це одне з перших досліджень функції щитовідної, щитоподібної залози з використанням йоду 131. Йод 131 – це такий елемент, який накопичується переважним чином в щитоподібній залозі. Вважається, що він специфічний елемент саме для цього органу. За швидкістю накопичення йоду можна визначити, як функціонує щитоподібна залоза, можна ідентифікувати якусь патологію в неї. Ця фотографія представляє собою, ну, по суті, найпростіший лічильник Гейгера та якусь там розрахункову апаратуру. А ось зображення спроба, воно було зроблено лише декілька років по тому. Більш того, це зображення стало, як це називається, лауреатом чи переможцем наукових зображень 2018 року. Що тут зображено? Це навіть, ну, намальовано, це зображення, це реальне зображення. Це зображення інтегральної комплексної такої діагностики, яка була проведена за допомогою комп'ютерної томографії та позитронної емісійної томографії. Комп'ютерна томографія дозволяє візуалізувати, ну, скажімо так, розподілення органів всередині організму, а ось зображення, яке отримане за допомогою ПЕТ, позитронної емісійної томографії, тут воно червоним та зеленим кольором позначене, вже ця технологія, цей метод дозволяє візуалізувати різні стани тканин. І коли ці зображення поєднуються в одну єдину картинку, то ми розуміємо, лікарі розуміють, в якому органі знаходиться пухлина, які її розміри, чи вона операбельна, чи ні, ну і так далі. І далі вже на основі таких зображень лікарі приймають рішення про, ну, перебіг лікування, про протокол лікування і про те, як вони будуть себе поводити далі з цим пацієнтом. Отже, від простого лічильника Гейгера-Мюллера до тривимірного зображення з точною характеризацією пухлини, розташуванням метастазів, морфологією, структурою, топологією, ну, все, що можна тут з'ясувати, пройшло всього приблизно 65 років, і сучасні методи діагностики дуже наразі потужні і дозволяють побачити те, що раніше, безперечно, здавалось неможливим. Далі я навела такий перелік основних методів медичної візуалізації. Всі вони мають, безперечно, щось спільне між собою, але і мають певні відмінності. По-перше, є методи, які не використовують взагалі на іонізуюче випромінювання. Це, безперечно, ультразвукова діагностика УЗД або сонографія, так, та магнітна резонансна томографія МРТ. А ось методи, починаючи з планарної сцинтиграфії, вони вже базуються на використанні радіонуклідів. Тобто, коли всередину організму вводять той чи інший радіофармпрепарат для того, щоб отримати якусь картинку, якесь зображення. Що стосується рентгенологічних методів та комп'ютерної томографії, яка, в принципі, правильно, класично називається комп'ютерна рентгенівська томографія, то чому ці методи не потрапили у цей список щонижче? Тому що в цих методах джерело випромінювання зовнішнє, не всередині організму, а зовнішнє. А ось оці методи, і ядерна медицина, в принципі, використовує методи, при яких джерело випромінювання вводиться в організм людини, і це дозволяє робити вже певну діагностику та терапію. Ну, і декілька разів сьогодні вже я говорила слово томографія. Що розуміємо ми під томографією, не лише ми, а в цілому, що розуміється під томографією. Ну, коли ми робимо або намагаємось робити раз на рік всі флюорографії, да, то ми отримуємо, ну, таку собі проекцію легень на екран. Тобто ми отримуємо планарне зображення, двовимірне, ми не бачимо тривимірного зображення, тривимірне зображення не генерується. Якщо, наприклад, є якась патологія в легенях, то за допомогою флюорографії ми можемо побачити цю патологію, але ми не зможемо зрозуміти, де конкретно вона знаходиться, на якій, скажімо так, ну, глибині в легенях знаходиться ця патологія, ми цього зробити не зможемо і не зможемо оцінити тривимірний розмір, скажімо так, цієї патології. Да? При томографії ми якраз таки отримуємо тривимірні зображення.
Під час сканування при томографії тіло пересувається, ну, наприклад, вздовж осі там X, і перпендикулярно цієї осі генерується ряд двовимірних зображень кожного сегменту тіла, а потім ця нарізка шарів з спеціальною там математичною обробкою, математичними методами збирається заново, да, поєднується заново для того, щоб відтворити тривимірне зображення органу. І перший метод, який використав цей принцип, був метод комп'ютерної томографії, або, як я сказала, правильно говорити, комп'ютерна рентгенівська томографія. За що його винахідці, ось тут вони, два дядьки наведені на слайді, отримали свого часу Нобелівську премію, тому що, безперечно, це було великим проривом у медицині. І всі ми знаємо, що метод КТ наразі дуже успішно використовується. Метод дозволяє отримати деталізовані зображення органів, але при цьому треба розуміти, що метод використовує рентгенівське випромінювання, яке є іонізуючим, але знову ж таки підкреслюю, що воно є зовнішнім. А ось далі ми поговоримо про методи, яких іонізуюче випромінювання. Джерело цього випромінювання вводиться всередину організму, те, про що я вже казала. Найбільш простим методом є метод планарної сцинтиграфії, який полягає в тому, що всередині організму вводиться радіонуклід, який випромінює гамма-кванти. І оскільки ці гамма-кванти мають високу проникаючу здатність, то вони будуть, ну, якимось там чином виходити з організму. Далі над пацієнтом розташовується детектор, який фіксує ці гамма-кванти, фіксує, звідки вони виходять, звідки виходить це випромінювання, і далі вже генеруються ось такі піксельні зображення органів. Але, як зрозуміло з назви цього методу, це двовимірні зображення, ми можемо лише зафіксувати і отримати проекцію органів, в яких накопичується той чи інший радіонуклід. Ми не можемо побачити об'ємне зображення органів, але тим не менш цей метод існує, він використовується для певних медичних задач, і це є таким найпростішим методом ядерної медицини. Більш розвиненим методом діагностики з точки зору ядерної медицини є однофотонна емісійна комп'ютерна томографія, скорочена ОФЕКТ. Тут також використовуються радіонукліди, які випромінюють гамма-кванти, але, як знову ж таки зрозуміла із назви, з однією енергією, тобто один фотон. В якості радіонукліда в ОФЕКТ використовується, як правило, той же технетій 99М, про які ми сьогодні вже казали. І тут відразу хочу декілька слів сказати про технеції. Взагалі це радіонукліт, який використовується в багатьох сферах. Він один з найвідоміших радіонуклідів у сфері ядерної медицини. Він дуже зручний, оскільки він має період на піврозпаду близько 6 годин. Його можна легко отримати з так званих ізотопних генераторів, тобто коли в лікарню привозять, грубо кажучи, невеличку таку скляночку, да, через яку необхідно пропустити фізіологічний розчин, і в цьому розчині, в цьому фізіологічному розчині на виході вже буде міститись технецій 99М, який крапельним шляхом вводять вже пацієнту. Ну і далі використовується або метод планарної сцинтиграфії, або метод ОФЕКТ для того, щоб задіагностувати те чи інше захворювання або патологію. Ну і повернемось тепер до методів все ж таки медичної візуалізації, де використовуються радіоізотопи. Ну і, безперечно, напевно, одним із найвідоміших і найрозповсюдженіших методів – це є метод позитронної емісійної томографії. В чому сутність цього методу? Сутність полягає в тому, що в організм людини вводиться радіофармпрепарат, який містить в собі випромінювач, ну, не гамма-квантів, а позитронів. Ну, ми знаємо, що таке позитрон. Позитрон – це той же електрон, але з позитивним зарядом. Да? Тобто позитрон є, кажуть, античастинкою до електрона. Коли позитрон зустрічає електрон, то відбувається їх анігіляція, дві частинки зникають та перетворюються у два кванти електромагнітного випромінювання, тобто гамма-кванти з певною енергією, точніше, енергія, вона строго визначена, вона дорівнює 511 кіл.
електронвольт, і при цьому ці два гамма-кванти розлітаються під кутом 180 градусів. Це дозволяє з високою точністю визначати, звідки ці кванти прилетіли, тобто, знову ж таки, визначати місце накопичення радіонукліда. Це основна ідея, на якій базується, в принципі, радіонуклідна діагностика. Визначити місце накопичення, з'ясувати, яка концентрація там накопитилась, скільки акумулювалось того радіонукліду в певному органі, для того, щоб зрозуміти стан патології. В чому особливість, в принципі, такої діагностики, взагалі ще радіонуклідної діагностики, в тому, що розподілення будь-якого радіонукліду, воно дуже специфічно по органам, специфічно для того чи іншого органу чи тканини. Ну, як я вже казала, наприклад, йод-131, він буде селективно накопичуватись в щитоподібній залозі, тобто для ідентифікації функції, для характеризації функції щитоподібної залози буде використовуватись певним чином, безперечно, йод. Але це не єдине, на що варто звертати увагу при виборі радіонукліду, а звертати увагу ще потрібно на таке поняття, як максимальний пробіг радіонуклідів у м'язах, який варіюється, величина якого варіюється приблизно від 2 до 9 міліметрів. Чому це важливо? Справа в тому, що позитрон, перш ніж анігілювати з електроном, ну, має він якось зупинитись, ну, точніше, не повністю зупинитись, да, а знизити свою швидкість, хоча б до швидкості, яка характерна для теплового руху. А ось величина максимального пробігу визначає, грубо кажучи, те місце, де позитрон, ну, як би то зупиниться, да, де він притормозить для того, щоб зустрітися з електроном. Чим більше цей максимальний пробіг у м'язах, тим гірше буде розподільна здатність зображення. Тобто, тим гірше зображення, нечітке зображення ми отримаємо. В цьому аспекті виявився дуже зручний фтор 18, і з точки зору роздільної здатності, тому що його максимальний пробіг у м'язах дорівнює приблизно 2,4 мм, і з точки зору, безперечно, напіврозпаду, який для фтора 18 складає приблизно 110 хвилин. Але незважаючи на те, що всі методи окремо – це ефект, ПЕТ, метод планарної сцинтиграфії, зважаючи на те, що всі ці методи окремо дають гарні результати, вони інформативні, вони ефективні, тим не менш, сьогодні поширеною практикою є поєднання декількох методів медичної візуалізації в єдину таку інтегральну діагностику. Зокрема, методи ОФЕКТ і ПЕТ, вони зазвичай поєднуються з методами комп'ютерної томографії або з методом МРТ, що дозволяє отримати більш точну картину локалізації патологічних тканин та органів. Наприклад, ось тут наведені зображення згори, які отримані методом комп'ютерної томографії. А всерединки наведені зображення, які отримані методи ПЕТ, позитронної емісійної томографії. Ну, зрозуміло, що глядячи і аналізуючи лише фотографії, не фотографія, правильно казати, зображення, які отримані лише ПЕТ, ну, важко собі уявити чітко картину, да, де локалізується патологія, який вона має розмір, яка там її тривимірна структура. А ось коли ми інтегруємо, споєднуємо ці два методи, то ми отримуємо ось таке зображення, яке вже дозволяє зробити точні висновки, правильні висновки, тобто поєднання двох методів підвищує ефективність діагностики до максимально важливої, тому, безперечно, це є, ну, як модне слово, тренд, да, трендом ядерної медицини на сьогоднішній день, і це дуже успішно використовується у практиці. Отже, таким чином, що ми можемо трішки підсумувати? Ми можемо сказати, що для діагностики нам потрібне або гамма, або позитрони промінюючі радіонукліди, при цьому з невеликим періодом напіврозпаду. Бажано, щоб не було інших видів радіоактивного розпаду, щоб знизити дозове навантаження. А у випадку ПЕТ має бути високий вихід позитронів, щоб мінімізувати побічні ефекти. Ну, тут у таблички навела основні радіонукліди, які використовуються для діагностики. Зрозуміло, що цей список не вичерпаний, але
Так, для прикладу, щоб можна було зрозуміти, про що йдеться мова. Тепер, коли ми трішки освітили можливості ядерної медицини для діагностики, давайте розглянемо, що таке ядерна терапія, що розуміють під радіонуклідною терапією. Чи можуть вилікувати ядерні ліки, чи потрібно виписувати рецепт до них, що це взагалі таке. Можливо, хтось знає та пам'ятає цю гру. А коли злими пташками необхідно було пуляти в свиней для того, щоб знищити цих свиней та перейти на наступний рівень. Так от, як би смішно це не здавалося, але ця гра, ця картинка дуже-дуже точно відображає основний принцип ядерної терапії. Коли нам потрібно розбомбити злоякісні клітини або пухлину, тобто ми бомбардуємо ці клітини нашими радіонуклідами для того, щоб ці радіонукліди, як оці злобні пташки, точніше, як пташки, повбивали, розбомбили цих свиней, а у ролі свиней у нас є патологічні клітини, причому, що має бути основне те, що ми повинні не ушкодити здорові тканини. Як же це можна зробити і чи можна це зробити взагалі? Ну, це можна зробити шляхом введення радіонуклідів, при розпаді яких утворюються частинки, знову ж таки, з малим пробігом. Ми пам'ятаємо з вами, да, що альфа-частинки мають найменшу проникаючу здатність, тобто у них найменший пробіг. При цьому це великі частинки, масивні, які несуть велику енергію. Тому альфа-частинки є найбільш придатними для якраз таки ядерної терапії за всіма характеристиками. Але є також і інші частинки, наприклад, це електрони ОЖ, це низькоенергетичні електрони, в яких пробіг складає одиниці нанометрів, тобто ще краще. Але для чого? Але для того, щоб використати такого роду частинку, нам потрібні якісь методи доставки, які дозволяють цим частинкам наблизитись безпосередньо до пухлинної тканини. Точніше, навіть не просто до пухлинної тканини або клітини, а до її ДНК, до ДНК цієї клітини. Чому? Тому що принцип знищення патологічних клітин за допомогою іонізуючого випромінювання полягає у деструкції, у руйнуванні молекули ДНК пухлини, що призводить, врешті-решт, до гибелі самої клітини. Бета-частинки також можуть бути використані для терапії. У них пробіг складає декілька міліметрів, і, як правило, вони використовуються для терапії великих новоутворювань, але оце використання альфа-частинок більш розповсюджені явища на сьогоднішній день. Ну і лікування різних захворювань з використанням радіоізотопів було виділено в окрему галузь, яка отримала назву радіонуклідної терапії. Під радіонуклідною терапією наразі розуміють галузь, яка, по-перше, вона дуже активно і динамічно розвивається, а по-друге, в чому її суть? Суть радіонуклідної терапії полягає в тому, що в організм вже не для діагностики, а для лікування вводяться так звані радіофармпрепарати, тобто радіофармацевтичні препарати. Що це таке? Це радіоактивні ізотопи або їх сполучення з різними неорганічними чи органічними речовинами, які призначені для медико-біологічних досліджень, радіоізотопної діагностики і лікування різних захворювань. А радіофармпрепарат зазвичай складається з двох основних компонентів: це радіонуклід і фармацевтична складова. А радіонукліт представлений власне радіоактивним ізотопом будь-яким, який має властивість випромінювати радіацію. Цей радіонукліт обирається залежно від мети застосування радіофармпрепарату, і як ми вже визначили з вами, що для терапії ми не розглядаємо гамма випромінювання, ми розглядаємо альфа та бета. Фармацевтична складова цього радіофармпрепарату, який скорочено називається РФП, фармацевтична складова, вона представлена такою хімічною речовиною, яка приєднується до радіонукліду за допомогою якогось ковалентного зв'язку. І ця хімічна речовина є специфічною молекулою, яка має, скажімо так, цільовий біологічний ефект в організмі.
Фармацевтична складова може бути також різною, залежною від конкретного застосування радіофармпрепарату. Тобто, в чому полягає роль цієї фармацевтичної складової? Полягає в тому, щоб доставити оцей радіонукліт до цільового органу. Тобто, оця фармацевтична складова, вона, скажімо так, визначає специфічність і цільову доставку загального радіофармпрепарату до місця призначення. Самі радіонукліди, ну або їх радіофармпрепарати, на їх основі можуть бути введені в організм в різних формах. Це може бути, наприклад, газ. Ну, наприклад, це може бути газ радону, це може бути сіль, наприклад, хлорид рубідію або радіо, це може бути якісь комплекси з хелаторами, або, кажуть, захелатовані комплекси разом з біологічним вектором у вигляді пептиду, наприклад. Біологічний вектор – це якраз та хімічна складова, яка спрямує нам нашу частинку, ну, нашу загальну цю радіофармацевтичну частинку туди, куди потрібно. Та, нарешті, формами введення можуть бути наночастинки та так звані модульні нанотранспортери. Взагалі, коли ми говоримо про радіофармпрепарати, то можна розглянути мішенну, адресну та таргетну доставку. Ну, скажу відразу, що абсолютно всі, і ми у тому числі, в принципі, не розділяють ці три терміни, і вони вважаються синонімічними, але у класичному визначенні все ж таки між ними існує різниця. Коли говорять про мішенну доставку, то мають на увазі те, що радіонукліт вводиться в організм у найпростішій своїй формі, наприклад, у формі солі. Цей радіонукліт представляє собою ізотоп елементу, який є органотропним. Що це означає? Це означає, що сам по собі цей хімічний елемент поглинається певним органом. Ну і безперечно, найяскравішим прикладом в цьому аспекті, в аспекті мішенної доставки, є безперечно йод, про який ми вже сьогодні говорили, так, який поглинається щитоподібною залозою, якщо ми введемо в організм цей йод у вигляді солі, наприклад, натрію або калію, то ми отримаємо акумуляцію цього радіонукліда точно в щитоподібній залозі. І це може бути використано як для діагностики, так і для терапії. Далі йде адресна доставка. Тут же радіонукліт використовується у формі трішки більшої, але все ще невеликої молекули, яка також може поглинатися певними органами. Тобто є своя якась органотропність, молекула органотропність позначає те, що радіонукліт має специфічність, афінність до певного органу. Наприклад, якщо у якості радіоізотопу взяти біфосфонат самарію, то такий радіофармпрепарат буде накопичуватись у кістках, тому що він специфічний саме для кісток, і тому радіофармпрепарати на основі самарію використовуються для терапії раку кісток. Наступний приклад – це звичайна фтордезоксиглюкоза ФДГ, да, яка була названа навіть молекулою тисячоліття, внаслідок того, що вважається, що вона найбільш досліджувана і найбільш проаналізована молекула протягом всього тисячоліття, найбільш ефективна. Фтордезоксиглюкоза – це така молекула глюкози, в якій одна гідроксильна група OH заміщена на фтор-18, ця глюкоза вже не вступає. Така модифікована глюкоза не вступає в метаболізм, але накопичується в тих клітинах, де і звичайна глюкоза. А де саме? В яких саме клітинах? Це клітини з високим метаболізмом глюкози, а саме ракові клітини, перш за все, мозку, серця та нирок. Ну і нарешті, якщо ми кажемо про таргетну доставку, що мається на увазі тут? Тут ми зупинимось трішки більше. І почнемо з того, що на поверхні патологічних, тобто нездорових клітин, знаходяться певні, ну, специфічні рецептори, які визначають унікальність цієї клітини. Ну, тут на малюнку я навела їх у вигляді таких домиків, да, тобто ці рецептори, вони є певним ідентифікатором клітини, є її адресою, скажімо так, те, що буде відрізняти цю клітину від решти інших клітин.
І далі для того, щоб доставити радіофармпрепарат безпосередньо до таргетної клітини, ми маємо приєднати цей радіофармпрепарат до спеціального поштальйону або дати цей радіофармпрепарат спеціальному поштальйону, який доставить свою бандероль, а в даному випадку це у нас радіофармпрепарати наші, саме у потрібне місце, тобто до пухлинної тканини. Тобто поштальйон буде знати адресу, да, цієї клітини, скажімо так, а як буде він знати? Він буде считувати оці рецептори, так, шляхом хімічних та фізіологічних взаємодій. Він буде розуміти, що йому потрібно саме туди. І коли посилка буде доставлена, тобто радіонукліт вже буде безпосередньо у близькості з клітиною пухлинки, то радіонукліт вже починає працювати в цій таргетній клітині, спричиняючи деструктивний ефект, перш за все, на ДНК цієї клітини, що врешті-решт призведе до її загибелі. В ролі таких поштальйонів можуть бути, зазвичай це пептиди, виступають зазвичай пептиди, і називаються ці поштальйони по-науковому, по-умному, називаються вони біологічними векторами. Тобто ті молекули, які спрямовують доставку всього загального радіофармпрепарату безпосередньо до потрібного органу. Але для того, щоб зробити процес доставки радіофармпрепаратів більш контрольованим, для того, щоб мінімізувати побічні ефекти, які, ну, обов'язково, на жаль, є, да? Сучасна ядерна медицина трансформується в ядерну наномедицину, яка використовує для цільової доставки радіофармпрепаратів наноструктури. До наноструктур, які наразі є в арсеналі медиків, науковців, на сьогоднішній день відносяться, ну, мільйон наночастинок різного складу. Тут я навела різні там картинки цих наноструктур. Це і наноконтейнери на основі ліпідних везикул, це і наноперенос на основі білків, це і наночастинки, і квантові точки, і вуглецеві, наприклад, нанотрубки. Ну, коротше, все, що сьогодні, до чого дійшов прогрес у галузі нанотехнологій, наноматеріалів, скоріше навіть, все це використовується у ядерній медицині, і не лише у ядерній медицині, а в принципі у медицині. Основна ідея такої нанопошти полягає в тому, що радіофармпрепарат інкапсулюється всередину наноматеріалу або ось так кріпиться на його поверхні, знову ж таки, за допомогою спеціальних хімічних агентів та клінкерів, ну, які зв'язують безпосередньо сам радіофармпрепарат з наноконтейнером. Це можуть бути якісь там хелатори. Ну, коротше, це вже справа хіміків, радіохіміків, як правильно приєднати це. Потім цей наноматеріал поверхнево функціоналізується спеціальними біологічними векторами. Да? Ось вони або ось вони, які спрямують всю систему туди, де потрібна ця радіонуклідна терапія. А крім того, що інкапсулювання радіофармпрепарату у наноматеріали забезпечує таргетну доставку, по-перше, по-друге, забезпечує зниження побічних ефектів. Чому? Тому що поки радіофармпрепарат доставляється у такому замкненому контейнері, да, то цей радіофармпрепарат не спричиняє побічних ефектів для тих клітин, які вам він зустрічає на своєму шляху. Окрім всього цього, технологія такої нанодоставки ще має свої переваги. Точніше, одну, але велику. І перевага полягає в тому, що наша кровоносна система містить судини, які в області здорових клітин мають досить щільну поверхню. Пори в цих судинах, ці пори дуже маленького розміру. А ось поверхня пухлинної клітини, навпаки, вона має досить, ну, таку рихлу структуру, пори мають вже великий діаметр. І цей діаметр становить приблизно порядка 100 нанометрів. Це для пухлинної структури, для пухлинної, вибачте, клітини. Тобто, якщо ми зробимо наночастинки з інкапсульованим в цю наночастинку радіонуклідом, а оскільки префікс «нано» сам по собі говорить нам про те, що ми маємо розмір, який
не перевищує 100 нанометрів, да, то ці наночастинки будуть проходити скрізь пори пухлинних тканин і накопичуватись у пухлинах. При цьому, безперечно, варто пам'ятати про те, що розмір наночастинки має перевищувати розмір пор здорової клітини для того, щоб забезпечити селективність цієї наночастинки з інкапсульованим радіофармпрепаратом саме до пухлинних клітин або до інших патологічних клітин. Таким чином, цей підхід дозволяє підвести наноконтейнери до пухлинних утворень, саме безпосередньо в ціль, точно в ціль, що мають розвинену кровоносну структуру, ці наночастинки шляхом простої дифузії буде потрапляти в пухлину, накопичуватись там, ну і вже коїти своє благородне діло, вбиваючи ці пухлинні клітини та виконуючи певний терапевтичний ефект. Існує, безперечно, велика кількість радіонуклідів, які використовуються для діагностики та терапії. Безперечно, цей список, який я навела тут на слайді, знову ж таки не вичерпаний. Постійно підбираються нові, вдосконалюються вже існуючі, розробляються новітні способи виділення цих радіонуклідів, ну і так далі. Але якщо ми подивимось на цю таблицю, то можна помітити, що деякі радіонукліди настільки, як то кажуть, гарні, що їх можна використовувати і як для діагностики і як для терапії. І саме які? Ті, які мають не одне випромінювання, не один тип випромінювання, а два, як наведено тут у табличці. Це обумовлено тим, що вони, по-перше, мало того, що вони характеризуються різними типами випромінювання, так вони за рахунок цього мають так звані дуальні властивості. І ось так вони являються універсальними такими солдатами, які можуть і лікувати, і діагностувати. І ось таке одночасне поєднання діагностичних та терапевтичних характеристик призвело до народження нової галузі, яка має назву тераностика. Ну і як зрозуміла з цього слайду, з цього всієї рівності, слово тераностика – це така собі абревіатура, яка складена з двох слів – терапія і діагностика. Тобто тераностика – одночасне поєднання і терапевтичного, і діагностичного потенціалу. Тераностика – метод, який дозволяє одночасно, ключове слово – одночасно, і візуалізувати патологію, і вилікувати її. Якщо ж ми говоримо про ядерну тераностику, то тут варто відзначити, що не тільки один і той же самий радіонуклід може виступати і діагностичним, і терапевтичним агентом, а використовуються ще так звані тераностичні пари. Що таке тераностичні пари? Тераностичні пари – це пари, які поєднуються для того, щоб отримати синергетичний ефект в єдиній молекулі радіонукліду. Да? І, наприклад, діагностичний ефект, наприклад, ми можемо отримати від галію 68-го при ПЕТ-КТ-скануванні, ну, це як приклад, а терапевтичний ефект ми можемо отримати від лютецію 177-го. Ну, знову ж таки, це як приклад. Це просто тут у таблички я навела найбільш розповсюджені, найбільш широко застосовані теранастичні пари. Але знову ж таки, звертаю увагу, що тераностика може використовувати як і один і той же самий радіонукліт, ну, єдиний, да, сингулярна тераностика, або дуальна, коли використовуються теранастичні пари і просто змінюючи, ну, скажімо так, одну чи іншу компоненту, ми можемо підлаштовувати властивості цієї тераностичної пари для конкретної мети, для конкретного пацієнта. Можливості тераностики на сьогоднішній день обмежені лише, ну, фантазією, напевно, вчених, які синтезують і досліджують ці теранастичні агенти, ну і, безперечно, технічними особливостями синтезу радіофармпрепаратів, тому що, ну, це досить складна штука синтезувати отаку пару, не просто синтезувати, а якимось чином ще цю пару зв'язати з біологічним вектором для того, щоб доставка була таргетною.
Але тим не менше вони відкривають нові підходи до індивідуальної цільової терапії, до персоналізованої медицини. Ну, наприклад, отримавши інформацію, ну не знаю, про особливості пухлини, да, про її там якісь характеристики, властивості після проведеної біопсії, ми можемо змоделювати індивідуально для кожного конкретного пацієнта теранастичну пару, і наразі існує, в принципі. Не скажу, що дуже багато, але певна кількість моделей, які дозволяють спрогнозувати ефективність тієї чи іншої теранастичної пари у лікуванні, ну, конкретного захворювання. Ну і оскільки ми пам'ятаємо, що ядерна медицина трансформується у ядерну наномедицину, то можливості тераностики також постійно розширюються. Успішне поєднання діагностичних і терапевтичних властивостей певних молекул навело вчених на думку. А що, якщо поєднати потенціал радіонуклідної діагностики та терапії з іншими модальностями та створити таку теранастичну систему, навіть теранастичну наносистему, яка буде складатись не лише з радіонуклідів? Ну і наша команда також зацікавилась цим питанням і спробувала проаналізувати можливість створення багатокомпонентної мультимодальної системи або багатокомпонентної мультимодальної теранастичної наноплатформи. В чому суть цієї наноплатформи? Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що перспективним, да, є поєднання діагностичних агентів, тобто ті, які можуть ізолювати патологію, з терапевтичними, тобто ті, які лікують цю патологію. У якості терапевтичної складової можна брати, безперечно, радіонукліди. А як ми сьогодні це поговорили і подивилися, що радіонукліди досить успішно використовуються в якості терапевтичного агента, але для того, щоб знизити дозове навантаження, можна взяти звичайний фармпрепарат, який не характеризується іонізуючим випромінюванням, але тим не менше він буде досить успішно виступати в ролі терапевтичного агента, мати високий терапевтичний індекс і лікувати патологію. Ну і у якості такого препарату ми взяли доксорубіцин. Це був у нас терапевтичний агент. Це широко відомий протипухлинний препарат, який викликає апоптоз ДНК, тобто загибель ДНК пухлинних клітин. Він дуже розповсюджений, він доступний, і незважаючи на те, що, ну, незважаючи на свою розповсюдженість і всебічну вже вивченість, тим не менше він все ще так же хороший, як і декілька десятків років по тому, коли його відкрили. Далі, оскільки у нас є вже терапевтичний агент, ми маємо додати якусь діагностичну складову. Знову ж таки, можна взяти тільки радіонуклід, і в принципі цього буде досить, але для того, щоб посилити цю діагностичну складову, ми поєднали візуалізуючі можливості радіонуклідів з візуалізуючими властивостями оптичних маркерів, тобто флуорофорів. У якості радіонуклідів ми взяли різні радіофармпрепарати на основі технецію, а у якості флуорофорів були обрані молекули, які випромінюють ближні інфрачервоні області внаслідок того, що саме ці молекули, саме ці флуорофори є, ну, дуже перспективними у використанні в біологічних макромолекулах. Тобто це у нас діагностичний агент, який складається сам по собі з двох: радіонуклід плюс флуорофор. Далі ми пам'ятаємо, що якщо все це інкапсулювати в якийсь наноматеріал, в якусь наночастинку, наноконтейнер, да, то це дозволить забезпечити таргетну доставку безпосередньо в цільовий орган, мінімізуючи тим самим побічні ефекти, підвищуючи біосумісність такої системи, ну і відповідно, що сподіваються, з сподіванням, да, надією на те, що це
зрештою, в кінці кінців призведе до підвищення ефективності всієї цієї системи. І в ролі такого наноматеріалу, такого наноконтейнера, нанопереносника, ми обрали білок альбумін, класичний білок нашого організму. Чому альбумін? Тому що альбумін є дуже привабливим з точки зору нанопереносника. Він відрізняється загальною доступністю, він відрізняється високою біосумісністю, неімуногенністю. Тобто сам по собі альбумін не буде спричиняти таких глобальних шкідливих впливів на організм. Він відрізняється чим ще високою розчинністю у воді. Хімічно стабільна молекула альбуміну. І окрім цього, якщо ми подивимось на його структуру, то можна побачити, зокрема тут, що ця молекула альбуміну містить гідрофобні кармани, куди можуть бути інкапсульовані діагностичні та терапевтичні агенти, тобто з точки зору сторичного розташування, да, альбумін досить такий удобний, зручний. Таким чином можна отримати теранастичну мультимодальну наноплатформу. І далі, методом комп'ютерного моделювання, а точніше методом молекулярного дорфінгу, ми перевірили можливість створення такої системи. Ну, перш ніж, безперечно, там пуляти синтез будь-якої системи, потрібно якось теоретично спрогнозувати, чи взагалі таке має місце бути, чи це якась безглуздя і такого з точки зору фізики, скажімо так, да, з точки зору енергії, не може існувати. Ну і ось ми перевірили таку можливість створення такої системи методом молекулярного докінгу. Що конкретно ми зробили? Спочатку ми з'ясували місце розташування радіофармпрепаратів технецію в молекулі альбуміну. Ось тут це блакитні такі спиральки, це молекула альбуміну, а ось тут різними кольорами позначені місця розташування різних радіофармпрепаратів технецію. Ну, безперечно, ми не відразу всі радіофармпрепарати запузирили в цей альбумін, а по одному просто на малюнку візуалізували відразу всі радіофармпрепарати, щоб не показувати для кожного радіофармпрепарату локалізацію. Далі ми додали терапевтичний агент доксорубіцин і подивились. До речі, забула ще сказати, що після того, як ми продокірували, да, як ми зв'язали радіофармпрепарати технецію з альбумінами, ми визначили той радіофармпрепарат, який має найвищу спорідненість до альбуміну. Тобто вже можна робити певні висновки. І, в принципі, інші фармпрепарати, наприклад, оцей, який по порівнянні з тим, що має найвищу спорідненість, оцей радіофармпрепарат, в принципі, можна вже було не використовувати, але ми зробили таке комплексне моделювання, але, тим не менш, вже тут можна зробити певні висновки, які нам скажуть про те, який радіофармпрепарат технецію варто використовувати при створенні саме такої нанотеранастичної системи. Далі ми додали терапевтичний агент доксорубіцин. Тут він помічений таким помаранчевим кольором його розташування в молекулі альбуміну. І подивились, не вплинуло лі на якось додавання доксорубіцину, зв'язування доксорубіцину з альбуміну, чи не вплинуло це на цілісність структури альбуміну і чи не змінило це локалізацію радіофармпрепаратів технецію. Виявилося, що в принципі все більш-менш нормально, альбумін як був стабільний, так він і залишився, структура не розвалилась. Права і ліва візуалізація. Права і ліва візуалізація – це в чому різниця? Різні фармпрепарати технецію, подивіться, різні фармпрепарати. Це просто все підряд, просто на одному не помістилося. Так, все підряд, так, на одному ми просто візуалізували на одному, щоб я не показувала їх 12 картинок, а просто, про що я казала, що альбумін вистояв, він розвалився, структура не розвалилась, радіофармпрепарати залишились, в принципі, там, де вони і були, і нарешті ми пішли далі і додали вже
флуорофор, тут він позначений зеленим, щоб отримати вже мультимодальну багатокомпонентну нанотеранастичну систему. Тобто візуалізувати патологію ми будемо за допомогою фарб-препаратів технецію, серед яких найбільш ефективним виявився оцей технеції хінік називається. Він має найбільшу спорідненість до білка альбуміну. І візуалізувати ми будемо за допомогою флуорофорів. Тобто ось два наших основних візуалізуючих агента. Терапевтичним агентом у нас є доксорубіцин. Ось він так. Це не радіо, а просто фармпрепарат протипухлинні, ну, ліки протипухлинні, так, які мають колосальну ефективність проти онкозахворювань. Ну і все це ми розташували в молекулі альбуміну, який нас виконує роль такого депо, такого наноконтейнеру, який доставить нам всю цю штуку до цільового органу. Що може така нанотеранастична система? Ну, по-перше, вона, безперечно, одночасно може діагностувати наявність пухлини, візуалізувати цю пухлину, так, що для того, щоб зрозуміти, де вона розташована, які розміри цієї пухлини, ну, яку вона структуру тримає і так далі, і потім знищити за допомогою доксорубіцину. При цьому доставка такої системи буде таргетною, що забезпечить максимальну концентрацію діагностичних та терапевтичних агентів у місці призначення. Це, підкреслюю, що ці розрахунки – це поки що теоретичні, до практики поки що це не дійшло, тому що ми, ну, це от буквально свіжі результати, які ми отримали, тому що, ну, все це, в принципі, досить довго розраховується, докірується довго, але, тим не менш, в принципі, навіть теоретичні розрахунки вже, ну, дають якусь надію на те, що експериментально можна створити таку систему. Ну і що я хочу сказати в заключенні сьогоднішньої моєї розповіді. Сподіваюся, я вас не дуже ще притомила. Ми з вами поговорили, що вже вміє ядерна медицина. Да? А чому ж ядерна медицина ще повинна навчитись? Ну, перш за все, необхідно зосередитись на розробці більш безпечних та ефективних радіофармпрепаратів, які мінімізують радіаційне навантаження на пацієнтів, забезпечують кращу цілеспрямованість дії для того, щоб мінімізувати побічні ефекти, для того, щоб людина себе не почувала погано після там якоїсь діагностики або терапії, як це, ну, наразі зараз відбувається. Також важливим аспектом є інтеграція ядерної медицини з іншими галузями медичної науки, тому що це дозволить створювати комплексні мультидисциплінарні підходи до лікування, ну, якихось складних захворювань. Крім того, ми повинні, ну, не лише ми, а вся наукова і медична спільнота, вдосконалювати технології медичної візуалізації, щоб забезпечити ще більшу, ну, деталізацію ж зображень, покращити можливості ранньої діагностики. Безперечно, це включає розвиток програмного забезпечення, тому що будь-яка візуалізація – це, перш за все, ефективне програмне забезпечення, обробка, да, ефективна програмна обробка отриманих зображень. Далі, на що потрібно ще звернути увагу, це розвиток персоналізованої медицини, тобто необхідно адаптувати лікування до індивідуальних особливостей кожного пацієнта. Тут не може бути якихось там шаблонів. Ну, безперечно, є там якісь протоколи, да, але тим не менш, все під копірку клепати для кожного пацієнта – це не зовсім правильно. Ну і все це, безперечно, неможливо без підготовки висококваліфікованих кадрів, тому однією з найважливіших завдань нас як кафедри і, в принципі, будь-якої кафедри медичної фізики – це створити таке наукове освітнє середовище, де не буде прірви між фундаментальною і прикладною наукою, де студенти із здобувачі технічної освіти будуть отримувати не лише якісну теоретичну підготовку, але й руками свої теоретичні знання перетворювати на практичні аспекти. На цьому в мене все. Я дуже вам дякую за увагу. Вибачте, якщо трішки там затягнула з часом. Дякую. Дякуємо, Валерія Михайлівна. Дуже цікава доповідь, практична і, ну, фундаментальні основи Валерія Михайлівна нам розказала. Колеги,
Прошу до Валерії Михайлівни, якщо є якісь запитання чи коментарі. Є бажаючі прокоментувати, запитати. Ігор, будь ласка, Кирилін. Так, дуже дякую за дуже цікаву доповідь. Я хотів запитати, а на нашому факультеті за якими напрямками, от з тих, що ви про які ви розповіли, йде підготовка? Саме підготовка чи науков, ну, на кафедра та випускає медичних фізиків і, в принципі, скажімо так, під медичною галузь медичної фізики, вона включає в себе в тому числі і ядерну медицину, і кафедра має контакти з інститутом радіології, там, ну, відбувається якась практична підготовка наших студентів. Що стосується наукової діяльності, ну і, власне, не лише наукової, оскільки наукова діяльність кафедри пов'язана безпосередньо з освітньою діяльністю, то ми намагаємось розробляти радіофармпрепарати, намагаємось включити ці радіофармпрепарати в біологічні якісь, ну, молекули, да, макромолекули, як показала теоретичні розрахунки. І сподіваємося, що це вийде, ну, на якийсь такий вже більший рівень, ніж воно зараз. Але кафедра ще має у нас, зараз я повернусь на одну хвилинку, я повернусь на другий слайд. Там я визначила, що може так буде трішки більш зрозуміло. Та де ж воно, господи? Тож стільки складів накладав. Ось. Медична фізика. Медична фізика, що, ну, це саме чим конкретно займаємось на кафедрі. Наші спеціалісти, наші науково-педагогічний персонал кафедри, чим він займається у галузі медичної фізики. Це радіонуклідна діагностика, знову ж таки, ОЗД, розробка. Зараз розробка ультразвукових методів медичної діагностики, вона має у нас потужну теоретичну базу, цим займається, ну, за медичну фізику у нас наші спеціалісти, це Баранник Євген Олександрович, Шейна Ірина Валеріївна, вони дуже так, ну, сильні теоретики, розробляють базу для, теоретичну базу для цього. Ну, якась робота йде. Зрозумів, Валерія Михайлівна. І ще, я думаю, що цікаво буде абітурієнтам. Я бачив в розкладі, що вже дві групи є по кафедрі медичної фізики. В чому різниця в підготовці однієї та другої групи? Ви маєте на увазі медична фізика, медичні фізики і біомедичні нанотехнологи? Так, це ви маєте на увазі. Ну, знову підкреслюю, що медична фізика більше орієнтована на рівень організму. Тому курси там включають ті, які співробітні з організмом. А біомедична нанотехнологія – це більш курси, які орієнтовані на молекулярний рівень. Там курси, які, наприклад, там квантова хімія, розрахункові якісь курси, наноматеріали, тобто все те, що стосується молекулярного рівня і все те, що стосується, ну, не організму в цілому. Да? Але дві групи – то так, але, ну, я не можу сказати, що от тут я можу поставити якусь межу, да, і це ніяк не пов'язано між собою, тому що, ну, безперечно, біомедичні технології використовуються в медичній фізиці для того, щоб досягти якихось там інших варіантів. Просто біомедичні технології – це освітня програма, яка нова. У нас є студенти четвертого курсу, ми поки що доросли до четвертого курсу, у нас є лише поки що бакалаври біомедичні нанотехнології, а медична фізика – це освітня програма, яка вже давно існує на кафедрі, вона, ну, вже устаканилась, скажімо так, да? Просто ми розширили медичну фізику і зсунули акцент не лише на організм, а трішки сунули ще й на молекулярний рівень. Зрозумів, дякую. Трішечки відрізняються, але і перетинаються також між собою. Дякую, Валерія Михайлівна. Сергій Петрович, будь ласка. Колеги, дуже приємно бачити всіх. Доброго дня. Дуже корисна, дуже інформативна презентація. Дуже така
Impressive, я би сказав. Спасибі, Валерія Михайловна. Ми працювали деякий час на одній тій ж самій кафедрі. І дуже приємно, що це, все це розвивається, незважаючи на ті втрати, які ми отримали останніми 2 роками. В мене два питання буде. Перше, ну, на жаль, мені довелося останнім роком зіткнутись і користуватись радіо, ну, да, ядерною медициною. Але це так, ну, це була комп'ютерна томографія, комп'ютерна гамма-томографія, як правильно казати. І, до речі, до ядерного, до радіотерапії не дійшло, обійшлося хірургічним втручанням. Але питання таке: скільки зараз пристроїв в Україні є ПЕТ? Чи ви знаєте, чи ні? Тому що 20 років тому мій син мав бакалаврську роботу саме з математичного, ну, комп'ютерного програмування такого для малогабаритного ПЕТу, яким займався тоді Микола Маслов. Маслов, на жаль, він пішов з життя рік тому, майже півтора. На той час не було жодного в Україні. Яка ситуація зараз? Чи ви знаєте? Ну, я не можу сказати, що точно володію цією інформацією, але мені здається, що або 3, або 4. Мені так здається. І в Харкові? В Харкові немає. Ні, вони в Харкові немає, це точно. Ну, це Київ, безперечно, Київ. Мені здається, що всі вони в Києві. Не скажу про Західну Україну, але мені здається, що всі вони в Києві. Сергій Петрович, Феофанія, лікарня Феофанія, лікарня Лісот є така, да? І ще, я так думаю, що центр раку, Київський центр раку, тобто 3 установи. Ну, інститут раку, да, або як він там називається правильно. Ну, чомусь мені здається, що щось там або мало зайти на, ну, до Західної країни, або вже, ну, дійшло до конкретного там закупівлі, але я можу помилятись. Ну, 3, коротше кажучи, точно є в Україні наразі. І це куповані, не свої, я так розумію. Куповані, окей. І друге питання пов'язане з вашою кафедрою. Я пам'ятаю, що ви отримали нове обладнання і все таке, і воно було втрачено в перші ж дні. Я займався цією справою з перших днів. Зараз я цей тиждень я зараз в Орсе знаходжуся, де ми маємо велику історію контактів і таке. Саме і школи медичної фізики проводили спільні. Моя місія тут зараз – це пошук бувшої в користуванні апаратури, які вони можуть надати нам, тому що на нову треба громадні кошти, великі кошти, і цих коштів нема. І в рамках Horizon, де я представляю Україну, ми зараз зробили таку програму накопичення. Ну, у нас є такий список того, що нам потрібно, і там перш за все є список, який був наданий мені 2 роки тому з нашої медичної. Ігор Гірка надав мені цей список. Я його запропонував тут, коли був 2 роки по тому. Але тоді мені сказали, що зараз не в час, куди ми подінемо це обладнання, все таке. Але зараз в рамках Horizon ми зробили такий проєкт в Лунді. Там європейський Spallation SOS будується, і там є велика, ну, приміщення вже готові, і така організація, фірма Research Institution Logistica, яка займається саме перевозкою апаратури для дослідницьких інститутів, вона запропонувала свої послуги для накопичення і транспортування потім в Україну.
Чи є той список актуальним, який був 2 роки по тому, чи може ще щось треба додати? Зараз йде той список, великий список від нашого інституту, від університету, він опублікований на сайті цієї фірми RI Logistics. І у доступі я пропагандую по різних містах, по різних центрах наукових, щоб дослідити. Сьогодні ми обговорювали цей вопрос з директором здесь лабораторії Сакі Лістоки. В понедельник будемо зустрічатися з Сергієм Барсуком на цю тему, теж дуже конкретно. Вот, просто сейчас есть возможность вот этого сбора, и мы ищем возможность перевоза туда. То есть сейчас нужны деньги на то, чтобы транспортировку обеспечить. 40 тысяч есть, но этого мало пока. Ну и там всякие таможенные дела. Это мы решаем с помощью ОНТЦ сейчас. ОНТЦ подключился в эту программу. У меня вопрос, актуальна ли сейчас именно доставка? Нужно ли это оборудование прямо сейчас или ждать победы? Потому что сейчас, понятно, это труднее сделать. Сейчас мы пока... Но есть возможность вот сбора его по всяким. Подойдет ли секонд-хенд? Потому что на новое как бы нет денег. И если есть дополнительные это самое, запросы, присылайте, да. Дякую, дуже дякую. Ну, як тут правильно навіть сформулювати свою думку. Ну, я не можу сказати, що... Як, да? Беремо все, що дають, але, звичайно, ми дуже потребуємо хоча б якесь обладнання, тому що, як ви правильно зазначили, 25 лютого, 22-го року, да, було пряме влучання в нашу лабораторію, нічого не залишилось зовсім. У нас є лабораторія невеличка на Віварі, це на так, тут у центрі на Балакирєва. Там є певне обладнання, але воно не нове. Тому, ну, скажімо так, технічно, куди де розташувати обладнання, ну, ми знайдемо, ну, можливість. Я так розумію, що все рівно це ж буде не прямо там завтра, правильно, поки там, ну, якийсь певний час це займе. Той список, який ми надавали, він актуальний, тому що ми зібрали, ну, все те, що нам, ну, чого нам би хотілося, все те, що було знищено. А там, що вже вдасться, ми будемо дуже вдячні за все, тому що, ну, експериментальна база кафедри зазнала суттєвих ушкоджень і, на жаль, наразі не поповнилась так глобально. Зрозуміло. Тому я не можу сказати, що потрібно там ждати, чекати перемога, або це ще... От коли, якщо та коли буде така можливість, ми будемо дуже вдячні, правда. Тобто зараз вона потрібна, ця допомога, так? Так. Актуально. Да, окей. Да, дякую. Дякую, Сергій Петрович. Сергій Трофименко, Сіроч. Так, я дуже дякую за таку змістовну, цікаву, всеохоплюючу доповідь. Я хотів задати одне питання, але Сергій Петрович спровокував і інше питання. Перше питання таке. Я хотів уточнити, може я пропустив, які переваги для діагностики дає одночасне поміщення ось і технецію, і цього інфрачервоного випромінювача люмінофору, так, в цей білок? Ну, це розширює можливості візуалізації. Це просто дозволяє зробити більш інформативну візуалізацію з різних, ну, тому що, ну, флуоресценція і іонізуюче випромінювання базуються на різних фізичних там, ну, засадах, да, принципах, і тому, ну, якби то на одну і ту ж проблему ми дивимося з точки зору різних фізичних теорій. Тобто це просто розширює інформативність візуалізації. Не більше того. Добре. І друге питання. Ось ви казали, що правильно казати, що це комп'ютерна рентгенівська томографія. Ось Сергій Петрович сказав, комп'ютерна гамма-томографія. Який взагалі діапазон енергії фотонів там використовується, які довжини хвиль в комп'ютерній томографії? Ви знаєте, тут я навіть не скажу цей діапазон. Чому? Тому що модифікації на сьогоднішній день КТ, їх настільки багато сканерів і мультиспиральні, і не мультиспиральні, що я не скажу цей діапазон, тому що, ну, це навіть я гадаю так, що
лікар-радіолог, який працює на цьому КТ, він знає діапазон тільки цього КТ сканеру, от, оскільки їх існує дуже багато різних модальностей, то я не буду брати на себе таку відповідальність і відповідати, що діапазон там від 1 до 3, наприклад. Ну, правда. Добре, дякую. В мене була точно гама, це було написано на цьому приборі. Ну, я ж кажу, тому що дуже-дуже багато, ну, прогрес такий, що ми не встигаємо за ним. Дякую. Дякую, Сергій. Дякую. Валерій Михайлович, ще коротеньке таке запитання. Ось тераностика, да, дійсно таке перспективний напрямок. А ось трохи незрозуміло. Я так думав, що спочатку треба здіагностувати, а потім провести терапію. В чому суть ось цієї одночасності? Тобто навіщо відразу і діагностику робити, і терапію? Ну, щоб, по-перше, один раз вводити. Як динаміка фіксується, відновлення? Ну, динаміка, так, да, і щоб один раз ввести в організм якусь, ну, якийсь препарат, скажімо так, не декілька разів, що спочатку ми задіагностували, потім ми ввели інший радіонуклід для того, щоб провести терапію. А терапію проводити ж, мабуть, треба після діагностики? Чи, ну, ну, справа в тому, що оця теранастична система, будь-яка теранастична система, в принципі, вона має, ну, бути, ну, скажімо так, керованою, да? Не тоді, коли їй там захотілося, ну, почати функціонувати, а вона має бути керована якимось там зовнішніми фізичними факторами, або там магнітне поле, або там, ну, ще там якісь різні фактори. І це дозволяє контролювати і контрольовано спочатку запускати, ну, грубо кажучи, це дуже груба така схема, да, запускати спочатку реакцію діагностики, тобто те, що радіонукліт або там флуорофор нам візуалізує, а потім вже запускати реакцію терапії, коли вже від'єднується, вже, ну, коли від'єднується фармпрепарат, і він починає свою вже робити там активність і лікувати. Але, знову ж, ідея полягає в тому, тобто це не одночасно, не те, що ось радіонукліт візуалізує, і тут же фармпрепарат починає рубати це ДНК для того, щоб, ну, подолати пухлини. Спочатку проходить діагностика, потім через короткий проміжок часу проходить терапія. Ну, безперечно, ви маєте розуміти, що тут мова йдеться не про запущені стадії онкології, не про дуже великі пухлини, тому що, ну, цього неможливо зробити в таких умовах, а про, ну, якісь там початкові стадії захворювання, де це може бути ефективним. Але це контрольовано та керовано має бути обов'язково. Дякую, Валерію. А ще коротеньке таке запитання стосовно терапії. Я правильно розумію, що, ну, все те, що було сказано вами, це, в принципі, має відношення до брахітерапії, чи ні? І якщо, значить, ні, то, ну, якесь лікування, скажімо, важкими іонами або протонами зовнішнє, от про це, може, декілька слів, чи це окремий метод, чи це... Це окремий метод, так, про брахітерапію, ну, напевно, можна так сказати, що це більш стосується, ну, цієї контактної, да, терапії, скажімо так, ну, брахітерапія, да, безперечно, тому що там якраз такі маленькі там штучки вводяться в організм людини, да, і контактним методом там це, так, але, в принципі, ну, тераностика не обмежується лише ядерною медициною. Просто слово тераностика, воно має в собі таке комплексне вирішення, такий all-inclusive, два в одному, да, що ми і спочатку діагностуємо, а потім лікуємо, але все це робиться на одному острові, на, ну, на одній якійсь матриці. І, ну, скажімо так, по крокове від'єднання, як ото ракета від'єднує свої ступені, да, так оце ця матриця, вона тераностична, вона спочатку вприскує, ну, грубо кажучи, радіонукліт, він там щось там зробив, задіагностував, потім від'єдналася там ступеня, не знаю, з фармпрепаратом, вона там зробила, там щось вилікувала. Але, як ви кажете, важкі метали, там іони, ну, це трішки, напевно... Ні, ну, я маю на увазі, що, я так розумію, ми можемо зовнішніми і внутрішніми методами проводити терапії. Так ось мені просто, ну, да, було, да, в дійсності просте. Ну, умовно кажучи, якщо в мене є якесь захворювання, як мені визначити, чи я потрібен
мені треба зовнішню терапію чи внутрішню? Чи це взагалі, ну, несумісні речі, чи я не знаю? Ні, ну це ці питання не на це питання тераностика не відповідає. Це лікар має визначити спочатку, скажімо так, ступінь вашого захворювання ну, гіпотетичного, і чи взагалі допоможе ну ця тераностика у даному конкретному випадку. Я ж знову ж таки кажу. Тому для великих стадій для ну таких поширених захворювань тераностика ну на даному етапі вона не зовсім буде корисною. Сергій Петрович, тобто спочатку визначається ступінь, потім визначається, чи може ця тераностична система ну, спрацювати, і потім вже далі вона розташовується в організмі людини і там вже робить свою роботу. Сергій Петрович, коментар. Так, до вашого питання. Про брахітерапію. У мене був деякий вибір. Чим лікуватися? Радіотерапією, хірургічним. Я просив брахітерапію у свого лікаря. Але мені сказали, що в Германії цього не роблять. І якщо хочеш, їжджай до Сполучених Штатів. Але в мене такої можливості не було. Тому я не знаю, чи є брахітерапія у нас в Україні. Така. Ні, в Україні її точно нема. В Германії. Навіть в Германії не пропонують такого. Так що це таке. Але я знаю випадки, коли це працює і дуже непогано працює. Там в одного мого знайомого 20 років тому провели брахітерапію і все гаразд. Тому я і просив, але ні. Я, знаєте, я можу сказати, хочу і можу сказати, що тут не існує якихось чітких відповідей. І насправді, незважаючи на те, що вже багато нам відомо, що таке ядерна медицина, да, в принципі, ну, та, такого глобально нового, я не дуже багато сьогодні розповіла. Я гадаю, що більше половини цих слайдів, ця інформація всім відома, але тим не менш, все ще більше запитань, ніж відповіді, тому що розвиваються не лише методи ядерної медицини, але, на жаль, і розвиваються у поганий бік, на жаль, розвиваються і захворювання. Ну, вони прогресують і з'являються різні види, ну, пухлин, да, з'являються відповідно різні характери, ну, інші характеристики, не такі, які вже були відомі лікарям. Тому, безперечно, підлаштовуватись ядерній медицині під розвиваючу галузь ну, захворювань, да, це таке складне, насправді, питання, це виклик ну, сьогодення, тому що все ж таки, безперечно, ядерна медицина – це номер один при лікуванні онкології. На жаль, кращого поки що нічого не винайшли. Такі собі перегони. Да, правда, 100%. Хто буде перший? Патологія, яку ми не зрозуміємо, чи медицина, яка зможе наздогнати цю патологію? Це правильно, Сергій Петрович, ви сказали. Дякую вам. А Валерій, ще можна, ну, крайнє, мабуть, запитання стосовно, де ці беруться радіофармпрепарати, ну, можливо, просто пару слів, тобто, ну, звідкіля той технеці, все інше, йод. Ну, технеці береться з молібдену. Ось. Ну, тобто, ні, я не розумію процедури, я маю на увазі там... Реактор. Реактори та прискорювачі. Да, які перспективи там в Україні стосовно виробництва, можливо, є може, в Харкові, там, я не знаю. Ви маєте на увазі наш ХПТІ? Чи ну, що? Хоч ХПТІ, хоч ХПТІ, хоч що-небудь скажіть про це. Ну, на базі ХПТІ є база, яка дозволяє отримувати технеці, але, наскільки ми з вами знаємо, готових продуктів поки що в Україні, ну, радіофармпрепаратів поки що готових не виробляють, да, це експорт з Польщі, найближче наш місце, звідки ми можемо експортувати. Ну, але в ХПТІ є всі потужності на сьогоднішній день для того, щоб виробляти радіофармпрепарати на основі технецію. Але нема можливостей. Ну, на жаль. Будуть. Сподіваємось, що будуть.
Ну, тобто в це треба інвестувати, да? Можна так сказати. Да, інвестувати треба, це обов'язково, безперечно, тому що, знову ж таки, ну, це дуже перспективна напрям, ну, з точки зору, навіщо нам завозити там з Польщі, якщо ми можемо поставити і організувати все те ж саме в Україні. Перш за все, потрібна електрика та тепло для ХФТІ. Сподіваємося, що це таке тимчасове обмеження. І щоб на голови не сипалось нічого. Це теж немало. В першу чергу. Нічого, нічого. Ну, ось, мали змогу провести сьогоднішній семінар. І на тому, як то кажуть, дякуємо. Це дуже добре, що нічого не відпало. Світло, інтернет там. Дякую, Валерія Михайлівна. Шановні колеги, ще якісь коментарі, побажання? Давайте ще раз тоді подякуємо доповідачу. Сьогодні дійсно була дуже гарна доповідь. І побачимось дякую, наступної п'ятниці. Дякую. Дякую всім дякую за увагу. Дуже вам вдячна. Сподіваюся, що всі ви вистояли, не втомились, не заснули. Все добре. Дякую. Дякуємо. Всім дякую. І всіх рада всього була доброго бачити. Всім, до побачення всім. До побачення. Дякую, до побачення.